шановна президія, депутати, присутні. Безвідповідальність влади всіх рівнів тягне країну в прірву. Декілька прикладів розкажу вам. Нагадаю, що учасники бойових дій, воїни АТО, черговий раз не отримали травневу допомогу в розмірі, соромно сказати, 5600 гривень на рік. І це в той час, коли країна в військовому стані. На фоні цього викликає здивування, як можна було забрати із бюджету 85 мільйонів гривень, а також надати дозвіл приватній структурі на розробку надр за 800 тисяч, залишивши поза увагою державне підприємство, яке пропонувало 30 мільйонів. До речі, про безвідповідальність влади свідчить той факт, що після подій біля Арки, попри гучні заяви голови фракції БПП Пісоцького, фігуранти так і не були покарані. Продовжують виконувати депутатські повноваження. Нагадаю, що місцеві вибори були за партійним принципом, і партія має нести відповідальність за своїх партійців в міській і в обласній раді. Також хочу привернути увагу до подій 30 квітня. Була скоєна наруга над пам'ятником нашого видатного земляка Гоголя іноземними студентами. Більше того, від їх рук суттєво постраждав наш Полтавич, що зробив зауваження. Всім причетним до цієї справи установам, поліції, прокуратурі, міграційній службі, керівникам вишів, повідомляю, що більше десятка патріотичних громадських організацій Полтавщини об'єдналися з метою добитися справедливості в цій справі. Винні мають бути притягнені до відповідальності. Погано те, що нема беха. Хотіли перенести це питання. У мене до нього дуже багато запитань. Чому Полтавщина зайняла перше місце по угону автотранспортів? З кої в рази виросли крадіжки і розбій? Я не розумію, що відбувається. Не розкрите жодне провадження в гучних справах.